Читасик. Дитячі аудіокнижки українською. Шусть і Шуня. День народження. Аксель Шефлер. Нарешті настав день народження Шуні. Вона дуже раділа. Аж тут у двері подзвонили. «Шуню, з днем народження!» – привітав Шусть. Він приніс Шуні пречудовий подарунок. «Автобус!» – вигукнула Шуня. «Шустю, оце дякую!» Бавитись автобусом було весело. А згодом настав час рухливих ігор. Спершу друзі гралися у завмирайку. Потім у кульку не впускайку. А тоді в хованки. І на сам кінець зіграли у почепи динозаврові хвоста. Пора вже й до столу сідати. Шусть приготував для Шуні ще один диво-сюрприз. Прегарний святковий торт. Але дорогою до столу Шусть наступив на автобус. Шусть беркицнувся. І торт разом з ним. Бідолашний Шусть! Сердешна Шуня! Безталанний торт. Ой, лихо-лихо-лишенько. Шуню, пробач, сказав Шусть. Я зіпсував твій торт. Шустю, але ж ти не винен, шморгнула Шуня. Це нещасний випадок. Друзі вирішили поприбирати. І невдовзі все виглядало не так уже й погано. Аж раптом Шусть придумав дещо чудове. «Нумо пекти тістечка!» – запропонував він. Так вони й зробили. Друзі приготували тістечка для всіх-всіх-всіх, а для Шуні аж три. З днем народження, Шуню! Краса! Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.